Янгуси навчились літати ключем. Жив колись на світі бідний селянин. Захотів він посіяти горох на березі озера. Тільки от біда. Стали дикі гусі його горох клювати. Що робити? Як позбутися злодіїв? Подумав він, подумав і придумав. Купив меду і пива, перемішав разом і поставив корито з пивом посередині гороху. Нехай, думає, гуси пригощаються, а потім я їх гусей покуштую. На світанку прилетіла до озера велика зграя гусей. Поклювали гусі гороху, попили з корита, знову поклювали, ще попили, та так напились, що вже й на ногах не трималися. Попадали гусі на землю та лежать, наче мертві. Ось як бідняк їх пригостив, а бідняку то й треба. Поклав він їх рядком, хвіст до дзьоба, дзьоб до дзьоба, взявся усіх однією мотузкою, а вільним кінцем мотузки перев'язався. І приготувався гусей різати. Взяв він ніж і тільки наніс руку над першим гусем, аж гуси раптом опритомніли та як загогачать. Тут і решта гусей прокинулися, закричали, захлопотали крилами та й злетіли в повітря. Летіли гуси і селянина з собою підняли. Хоч він на землю стрибнути, тільки боїться. Над озером летить, боїться потонути. Над лісом летить, боїться на дерево повиснути. Раптом бачить він внизу болото. Тут і впасти не страшно, думає. Дістав ніж та й перерізав мотузку. Полетів селянин униз, як камінь, а гуси ще вище в небо злетіли. 3 доби вибирався бідолаха з болота. Ледве живий приплентався додому. Як же зраділи йому жінка і діти. Вони вже й не сподівалися його побачити. А гусі з того часу так ключем і літають. Кінець. Читала Тоголь Ірина.